Інеса закінчує школу цього року. Говорить, ЗНО вже близько. Але вона практично не хвилюється. На пробне тестування йде вже вдруге. Ну, якщо чесно, я така людина, що я дуже хвилююся під час взагалі будь-яких іспитів. Саме тому я пішла у 10 класі, щоб мати якийсь досвід і не хвилюватися взагалі. Поки що не хвилюватися взагалі не виходить, тобто я все ж таки хвилююся. Але вже трошки менше. Однокласниця Інеси Марія теж вирішила перевірити свої знання на пробному тестуванні. Каже, мріє стати дизайнером веб-ігор. Для цього їй потрібні гарна українська та англійська мови. Ну, мабуть, я йду на пробне ЗНО, щоб менше хвилюватися на самому тесті, тому так, трошки хвилююсь. Вчителька дівчат переконана, участь у ЗНО – гарна можливість випробувати свої сили. Звісно, що ми багато розповідаємо про те, як виглядають матеріали ЗНО, як ця процедура проходить. Однак ми ж знаємо, що краще один раз побачити і стати учасником цього, ніж чути це понад 100 разів. У регіональному центрі оцінювання якості освіти пробне ЗНО порівнюють з тренуванням у спортсменів перед змаганнями. Учні повинні чітко розуміти, як правильно розподілити час та на що більше звертати увагу. Наші абітурієнти, наші випускники мають зорієнтуватися для того, щоб найкраща спроба вже була на основному ЗНО, а не на пробному. Пробне – це знайомство з процедурою, це і психологічна адаптація, це можливість розрахувати час, що є важливим у рамках, коли відбувається хвилювання, щоб через хвилювання щось не втратити або яку деталь. На пробне ЗНО можна зареєструватися до кінця січня. Запрошення учасники отримують на свою електронну адресу. А власне пробне тестування відбудеться вже наприкінці березня. Кристина Малікова, Андрій Лата, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».